Жду Миранец, пойди спокойно, 95-я вас охраняет, обороняет. Ни за что не уроним наш девиз, никто кроме нас. Дорогі житомиряни, військовослужбовці та їх сім'ї, хочу привітати вас, сім'я від ім'я 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади з Днем міста. Бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Вітаю вас від імені 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї бригади з нашим Днем міста. Ми з вами, ми вас обороняємо, все буде добре. Дорогі житомиряне, от всей души поздравляем вас с праздником города. Мы тоже житомиряне, от лица 199-го центра ВДВ города Житомира, от всех парней, которые здесь находятся, поздравляем вас. Искренне вас поздравляю. Спасибо вам, что вы нас поддерживаете. Пока мы находимся на этих рубежах, будьте спокойны, все будет нормально. Мы никого сюда не пустим, нашу землю мы никому не отдадим. Это Украина, Украина свободная. С праздником вас, дорогие житомиряне. Спасибо, что вас поздравляю. Все будет хорошо. Мы держимся, мы не сдадим ни позиции, ни Украину. Ну и вас, конечно. С праздником еще раз. Хочу сказать жителям Житомира за всю ту допомогу, что они нам помогают. Мы, наша подяка им, мы не покинем наших позиций до тех пор, пока люди с нами. Хочу поздравити ще раз жителів Житомира з праздником міста. Ми тримаємось. Дякую вам. Спасибо. Доброго дня, дорогі житомиряни. Сьогодні представник Житомирської області керує Донецькою обласною військово-цивільною адміністрацією. Хочу сказати, що без СБУ достатньо багато працює житомирян. На передовій достатньо багато житомирян. І 30-та бригада, і 95-та бригада, і 54-й розвідувальний батальйон. Це всі ті, хто на сьогоднішній день дислокується постійне місце дислокації на Житомирщині. Знаєте, ми недавно святкували День Незалежності, і міський голова Краматорська сказав, тому що приїхали до нас Радослав вітати з Днем Незалежності. Він сказав, що сьогодні вже Краматорськ себе без Житомира, без Житомирщини не бачить. Через це безумовно, хоча Житомир сьогодні знаходиться не наче далеко в тилу. Але насправді Житомир є на передовій тут, на території Донеччини. Від імені житомирян, делегованих Донецької області для захисту кордонів України, я хочу привітати вас з святом Дня Житомира. Сказати, що ви класні, ви одні з найкращих, а можливо найкращі, тому що насправді, мабуть, кожен десятий, хто воює тут, є представником Житомира. Нехай в Житомирі завжди буде мир. І я хотів би, щоб спільно з житомирянами ми здобули нашу українську перемогу. З святом міста вас! Дорогі друзі, дякуємо за таке зворушливе привітання нашим бійцям. Ви знаєте, сьогодні пролунала відразу там відеофраза. Перший бієць, який вітав, казав, хто як не ми. Сьогодні ми в день вручали нагороду «Гордість міста 2016». І коли я вивчала біографії тих людей, яких ми сьогодні нагороджували, готуючись до свята, у багатьох з них була ця сама фраза «Хто як не ми?» «Хто як не я?» І завдяки таким людям ми з вами тримаємось на цьому світі. Тому я хочу, щоб ви ще раз поаплодували всім патріотам і тим, хто сьогодні отримав гордість міста, і тим, хто там на передовій.